Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Офісу Генпрокурора на сьогодні відомо про 73 випадки умисного вбивства українських військовополонених. Російськими окупантами про це у відомстві повідомили у відповіді на інформаційний запит видання «Ліга.нет». За інформацією Генпрокуратури, українські правоохоронці ведуть досудове розслідування 265 злочинів, які скоїли російські окупанти стосовно полонених українських захисників. Також в Офісі Генпрокурора зазначають, що на сьогодні потерпілими від таких злочинів є понад 1500 військовослужбовців ЗСУ. 73 з них були вбиті навмисно. За фактами жорстокого поводження з військовополоненими на сьогодні заочно повідомлено про підозру двом особам. Розслідування таких випадків продовжується. Нагадаємо, що 11 квітня в соцмережах оприлюднили страшне відео. ГУР Міноборони України заявило, що відео звірств ЗСРФ використовує Росія, щоб російські вояки боялися здаватися в полон. І очікує, що після таких роликів українські військові вчинятимуть так само. Президент України Володимир Зеленський прокоментував страту українського захисника. Він заявив, що оприлюднене відео і є реальною Росією. Голова СБУ Василь Малюк заявив, що спецслужба почала розслідування страти бійця ЗСУ. Вчора в мережі з'явилося відео, як російські окупанти виявляють свою звірську сутність. Жорстоко катують українського полоненого, зазначає відомство. Правоохоронці розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 438. Порушення законів та звичаїв війни Кримінального кодексу України. Ми знайдемо цих нелюдів, якщо потрібно буде, дістанемо всюди. Де б вони не були, з-під землі або з того світу. Але за скоєне вони точно понесуть покарання, наголосив голова СБУ Василь Малюк. За даними угорських ЗМІ, український воїн, якого стратили окупанти, жив у місті Виноградів Закарпатської області. У нього залишилася дружина та двоє дітей. Місцева влада розповіла, що вбивство бійця окупанти записали на його телефон. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!